Я ожидаю белый фартук и подальше принятие участия в проекте, конечно же. Честно говоря, їхав, у меня даже не было никакого рецепта. Я не тренировался дома с этим рецептом вообще точно. Вчера, потому что до 11 ночи заливал бетон дома. Не было куда тренироваться. Добрый день вам, добрый день. Мене звати Михайло. Я частний предприємець. Працюю хазяїном магазину «Хазяїн». Продаємо стройматеріали, допомагаємо людям зробити ремонт. Я і командую, і допомагаю хлопцям грузити, розгружати. Ну, тобто, приймаю постійно участь в розвитті. Маючи свій бізнес далекий від кулінарії, чому ви прийшли на «Мастер-шеф»? Ну, як мені дружина сказала, каже, ти мене розкормив. І тому, каже, йди, покажи людям, покажи народу те, що ти можеш робити. А що зазвичай ви їм готуєте? Доця мене може заказати собі якесь там блюдо, яке захоче там. То пельменчики, то варенчики, то чебуречки, то всякі такі різні борщики, всякі супчики, бульйончики. Чебуречки сам наліпив. Ну, заходять аж бігом, давай, не співачик жарить, а вони їх їдять. Малий м'яско любить на мангалі. Малому 15, малі 5-10 років разниці. Малий же допомагає мені, слава Богу, дочекався, допомагає. Вчора в бетон заливали в місці, так він вже мені каже, що в мене вже і руки, і ноги болять, вже так хочу їсти. Гаразд. Чим ви нас сьогодні здивуєте? Я приготував м'ясо. Я його замаринував. А як маринували? Апельсиновий сок. Імбір. І туди кинув віточки розмаріна. На гарнір, правильно. Спаржа на вершковому маслі. А на соус, це, кстати, я придумав цей соус буквально, може, дня три назад. Можна назвати його... Ке аяї? 11-й. 11-й у нас. А чому 11-й? Тому що 11-й сезон. Ага. Там лук, помідорчик. Там потім крем-сир, соєвий соус, тіріякі. Масло і чуть-чуть зелені. Загалом презентація досить гарна. І як то пробує, такий каже, чик м'яско. Каже, раз, ще раз. Опа, думаю, замечательно. Ваш соус не ідеальний, проте показує те, що ви розумієтесь на смаках. Але, звісно ж, працювати є над чим. Дякую. Дякую вам велике. Дякую за правду. Дякую. Дякую вам, дякую. Вітаю, Михайло. Так, ну, розкажіть мені, будь ласка, де ж так пощастило цій дівчині, теперішній вашій дружині, зустріти такого чоловіка-кулінара? Де ви познайомились? При яких обставинах? Як ваша сім'я склалася? У нас, виходить, робота, я кажу, рядышком ще була. Прийшло время обіду, а магазин рядом внизу, обідати прийшло, ми спустилися. А ми коли спускаємося, то треба, щоб піднятися, це треба йти наверх, на ліфт, щоб, ну, піднятися, одним словом. А я в магазин спустився, в мене там щось гривень 20 було. Виходить, заходжу в магазин, стоїть, ну, дівчина. Я так і так посчитала, там 22 гривні з вас, а в мене тільки 20-ка. Я кажу, можна, я кажу, потім тобі 2 гривні занесу. Вже вечір прийшов, заходжу до неї, а вона мені тоді сподобалася. Вона ще так покрутилась, я туди-сюди, ну, красиво. Ага, ціни. Красиво, так. І я такий от купаю шоколадку і ще таки взяв і полимав, щоб вона її не продала, бо я їх знаю, вони 100% продають їх. Бо якби так вона продала, вона б не забула б 100%. Потім я її пригласив на каток. Не на кафе, не в кафе, не в ресторан. Кажу, пішли на каток, покатаємося. Ну і так от ми з нею познайомились. І зараз у вас сім'я, діти, машини, бізнес. Так. Все склалося, як мріялось? Ну, я думаю, да, звісно, да. І мама казала так само, каже, іди, каже, і цей. І будь собою, каже. Що? І мама каже, будь собою, буде все добре.
У вас алергія на щось чи чому очі мокрі? Ну, червоні. Я емоціональний чоловік. Сльозу пустив, тому що ну, коли от іменно касається цих сімейних цінностей, ну, для мене це важно. Коли там згадуєш своїх близьких всіх, і вони не рядом, і ти реально жалко, що вони не рядом. Тримайтеся, не дякую. Хвилюйтеся. Дякую. Ви прекрасно, дякую. Ваша мама сказала, Міша, залишайся собою. А я вам скажу, Михайло, залишайтеся з нами. Від мене так. Дякую. Дякую вам. Мені сподобалось, дякую. Мені цікаво скуштувати ще, як ви готуєте інші види м'яса. Від мене так. Дякую, велике, дякую. Я бачу, що ви хочете готувати, і зараз на MasterChef ви можете втілити свою мрію. У вас три так. Можна до вас надійду? Нічого собі, який крутяк. І в мене аж цей, аж дух так перебило, чи як його правильно сказати. Да, і емоціонально така емоція якраз вискочила. Сусіду, поздравляю. Дякую велике, дякую. Можна до вас підійти? Так, можна. А мама подумав? Будь ласка. Та Олю можна обійняти. Вітаю. Дякую. Вітаю. Я ще просто не осознаю, що це вже пройшов. Реально не осознаю, що це вже пройшов. Це ти вже, ну... Та ти що, якщо б дівчатам вдвоєм, то, звісно, ну нічого. Я думав, там зараз трешечка достану, пакетик достану, там яблучко, помідорчик і побіжали собі далі. Ой, як почалося копання. Почалося копання. Копаю, я копаю. Копаю, я копаю. Ну, MasterChef поїде, готовий немножко. Я готовий жрати. Копаю, я копаю. Гробчись копаю. Собаку якусь хтось заховав, я її відкопаю. Я її ще п'ять далі копаю. Це хорошо, що вчора не бухав, знаєш. А це пристав, якби ще вчора треснуть, то тут ми впасти будемо. Як називається ваша страва? Ну, давайте назвемо її «Хорошо в лісу літом». Отак. Про курятину повторюватись не буду. У вас вона вийшла також непогано. А от оця ваша кукурудза, не можу сказати, що вона погано приготована, але запевняю вас, що я забуду її смак ще до кінця конкурсу. Адже він рядовий і нічим не примітний. Дякую. Дякую. Ваша курка і рис смачні. Достатньо насичені, вони по-домашньому смачні. Рис можна було готувати трошки менше. Він на долю перестояв у вас. Дякую. Дякую. Михайло. У мене просто тоді такі емоції, взагалі, внутрі такі, аж кажу, аж сльозу пустив. Молодець! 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 Давай, балкон, давай! На балкон, і я такий, на балкон. На балкон піднімаюсь, там оплески, як ви тут знаєте. Молодець! Молодець, слушай. Умничка. Молодець. Та все, вже хватить, саме, два. І тут я вспоминаю про свою любиму жену. І ця от, от на тарілці така якраз красиві ці цвіта, красні, оці всі такі. Ну, це, якби так можна сказати, любому я там передалася, жені своїй любимі. О, красиво, це сучасно дуже. Люблю свою жену, і вона мене. Тільки жалко, що вона зараз не поруч, звісно, ну. 10. Это огонь, Миша. А ты портвейна не хочешь, не? Я вино не люблю. Не любит портвейн? А ты что, вино портвейн? Ну, а что?
да? Портвейн, конечно. Я не разбираюсь. Три топора, портвейн. Понятно. А я как раз-таки кроме вина ничего не могу. Вообще ничего. А пиво? И то стакан, бокал вина, стакан. Бокалами? Бокал вина, все. Все, гайки? Я малолитражка. Экономим. Да, я так, размусоливаю. Сэкономим без семейный бюджет. Прихожу я со своим блюдом. Презентуйте свою страву. Ну, тут страва, значит, вуха и шлунки. Ну, название нехай буде комета, потому що воно там... Чому? Це у нас стероїди. Вчора був стероїд, а сьогодні буде комета. О, да, смотри. Тут комета, да. Но llamémoslo... Назвемо її падаюча зірка. Смак страви вийшов дуже гармонійним. Мені подобається, що ви ризикнули і обрали складні інгредієнти, і зрештою добре їх обіграли. Дуже добре попрацювали з кашею та з беконом, які ви долучили до каші. А можна було б і більше покласти шлунку, так як ви над ним так трудилися, а трошечки менше вух. Овочі мені подобаються, як приготовані. Ну, звісно, мені було приємно, бо це ж похвала. Це ж не то, що там сусіда дяді Жені похвала, наприклад, якогось там, що ти там картошку викопав раніше, чим він. А це похвала, тобто на проєкті, і... тим більше в битві чорних. Це ж не просто там похвали на кухню, а ти молодець, яйця позварив. А взяв складний продукт, взяв якось, не злякався. Вот. Міша, як угадай. Ви... Угадай. Угадайте, будь ласка. А зараз візьми і вгадай. Дируни! Дируни. Це був справді безпрограшний варіант, тому що буквально за пів секунди, як білі фартухи підійшли і тільки почали куштувати, вони одразу сказали «Дируни, дируни, дируни». Тісто супер тоненьке, еластичне, надзвичайно смачне, приємне. Де ви? У вас вдома жінка там ганяє? Чи коли ви встигли навчитись так гарно ліпити вареники? Ну, мабуть, це все почалося ще з дитинства. Ми з мамою часто ліпили вареники. Хоча, коли це вже прийшло таке время, що можна було все покупати, воно якось трошки забулося. Але все одно, коли, наприклад, та мала просить варенички, ми якось стараємося самі вдома зробити ну, качественний продукт, щоб дитина з'їла не якийсь там куплений фарш, непонятно з чого, а й там з капусти, непонятно з якої чи з цим. Ви великий молодець, хочу вам сказати, надзвичайні вареники. Дякую. Шоколадний крем має доволі насичений смак, а паста, навпаки, нейтральна. Разом ці два елементи вдало поєднуються. Загалом ідея цікава. Коли ви її озвучували, я не дуже в неї вірив. Схоже, інші учасники теж так вважали. Але результат несподівано втішний. Дякую. Каже, мені так понравилась ця ідея, каже. Це дуже класна ідея, каже. Я такий, о, спасибо, такий сам не ожидав, знаєш. Ну що ж, за смаком ваша качка супер. Дійсно цікава знахідка з гірчицею, і у комплексі все смакує так, як треба. Те, що до качки є одне правило. М'ясо повинно бути рожевим і соковитим. А у вас м'ясо переготоване і засухе. Але хоча б зайвий жир ви витопили. Також мені шкода, але усі ті зміни, які ви внесли до ваших соусів, не зробили їх смачнішими, а навпаки. Ви отримали хороші соуси, і чесно не знаю, навіщо було їх змінювати за смаками. Дякую. Дякую. Так, так, так. Так, знаєте, найскладнішим в сьогоднішньому завданні було саме правильно поєднати те, що до тебе прийде, об'єднати так, аби це гармоніювало і візуально, і за смаками. Зараз мені подобається тільки, як виглядає разом амарант і качина грудка, яка неякісно приготована. Соуси, що за смаками, що за подачею,
недолуго, недоречно якось виглядають. От просто так, знаєш, просто бо треба його покласти сюди. Не продумано. Дякую. Дякую. Мені здається, всі інші зауваження ви чули. Дякую. Міша. Забирайте страву та повертайтесь на місце. Значить так. Міш. Мишко, підходьте. Балкон, чекаємо вас унизу. Так, все, я починаю плакати. Що таке? Ти вже плачеш? Придурочна. Не плачу. Що, ти теж плачеш? Мішаня остається ззаді. Я просто, я даже не знал, куда смотреть. Я не мог смотреть на судей. Они говорят нормальные слова, что типа вы справились, вы молодцы, вы дали до вкуса, получаете белые фартухи, а я даже не знаю. Я мысли только о том, что делать. Мені дуже шкода, але ваша страва, на жаль, не дає вам права пройти далі. Нам дуже шкода, але ми вимушені з вами попрощатися. Не розумію, дуже прекрасно. Так, ребяточки, що я хочу вам сказати? Я вже радуюсь в душе, що я йду додому, тому що я вже скучу за своєю сім'єю, вже скучу, вже якось за цим всім. Класно з вами було, тобто цей період в житті нашій. Тобто так вийшло, що ми зустрілися з вами і узнали друг друга ближче. Дякую вам велике. Спасибо і тобі. Мишка, ти сам. Мишка, ти крутой. Ну, ми на гриби обов'язково йдемо. Я по-любому, рибасик, гриби, нас теж 100%. Рибасик, гриби, все, договорились. Ми тут договорилися, Саньок. Міша! Это Бог. Бог вкуса і Бог м'яса. Люди. Мішаня. Та все хорошо, на самом-то деле я... Радий класний конкурс, радий, що сьогодні все зайшло у нас, сьогодні ми класно поработали. Ми хотіли поработати разом. От наша мечта збулась. Ми сьогодні поработали разом, і ми работали сьогодні друг для друга. А просто ці всі моменти далі случились, то це вже якісь просто мелочі в житті. І я ж кажу, що це все мелочі в житті, і все, воно просто... Сволочь. Все, удачки, ребята. Привет.